Так, ще одна історія. Насправді ця історія, її знають дуже мало. Я так сильно не відкривалась, але тут мені дуже хочеться її перепрожити, її, можливо, закрити і побачити, як це може зіграти. Колись, коли я була дуже юною, мені було 19 років, в мене була дуже сильна дружба з хлопцем. Ну, прям, я його називала «подружка Вова». Френдзона. Да-да, поговорити. Так сталося, що ми поїхали студентами на соняшники заробляти гроші. І там щось сталося, і я в нього закохалася. Потім я його провела в армію. Це були години очікування. Години, місяці, рік. Це були дуже такі листи, наповнені суттю, коханням, ну, різними такими емоціями. І коли він прийшов з армії, останній місяць він мені не відповідав, я не знала чому, він прийшов з армії, і ми з ним розійшлися. Причини я досі не, ну, так і не знаю, і вже й не дізнаюся. Коли почалась повномасштабна війна, він туди пішов один із перших. А він, щоб ви бачили Вову, він такий сам худенький, носатий, дуже цікавий. У нього була цікава походка. І він там був не просто солдатом, а як там, коли ведеш, ну, в нього там був чи батальйон, чи що. І коли була вже атака, а він всіх пропускав, і зайшов останній, і його вбив. Oh, на похорон я не змогла попасти, попрощатись. Недавно зустріла людину, яка сказала, ну, це не традиційна людина, яка, да, ніби щось бачить, сказав, що його душа досі ходить біля мене. Хоча в нього створилася сім'я, в мене створилася сім'я, і це дуже, ну, дуже, дуже чудові відносини, що в мене, що в нього. Я дуже рада, що в нього, ну, створилися відносини, і дітки були. Але якось оця дружба, оцей зв'язок. Ну, типа, чи продовжується, чи що, я б хотіла вже його закрити, відпустити і жити вільно. Галилуя. Вас звати як? Ірина. Історію Ірини у формі... Актори всім ок, всі залишаються на місцях. Історію «Друзі душі» у формі епізоду. Давайте подивимося. Ці люди зараз будуть програвати її історію. Хочеш все знати. Чому не писав? Як там було? Кого пропускав? І чи ходжу поряд? А може подруга Вова це коли якраз
Не треба знати все. Ви знаєте достатньо. Хочу з тобою. Пішли, мені до магазину треба. Що це перемкнули? Щось перемкнули. Ну, той же Вова. Чуєте, ходіть, щось покажу. Дивіться, оце Ірка, моя подруга. Ми вчились разом. І ми дружили спочатку, вона казала на мене, подружка Вова, прикиньте, подружка Вова. Ірка! Чуєш, я все пам'ятаю! Пам'ятаєш, як ми на соняшники поїхали? І перемкнуло в тебе! Перемкнуло! Я пам'ятаю все. Куди відходить життя? І звідки приходить звідки? Спитай у сонця і квітки. Куди відходить життя? Куди відходить життя? І звідки приходить звідки? Спитай у сонця і квітки. Куди відходить життя? Була плейбек-театр. Для мене це стало відкриттям в моєму житті. Я проходила тисячі психологів і різноманітних тренінгів. І коли я допроживаю історію на сцені, чи коли мої друзі її відіграють, в мене закриваються все, що можна. Спасибо. І я зараз хочу запропонувати тихенько просто від глибини наших сердець послати лучики всім тим, кому ви зараз розумієте. І на цьому закінчити наш вечір. Останню нашу формою, тому що ми молодий театр, ми ще не знаємо багато форм, але є у нас чарівна форма, якою ми називаємо одного разу. Хвилинка лучиків. І ми починаємо нашу форму одного разу.